Добрий день, everybody! Це відео буде присвячено моїм трейдам за останні 1,5 місяці у спробах зловити добрий позиційний шорт на тлі тренду вниз. Я говоритиму про помилки, яких припустився, про причини, з яких відкривав і купівлі, і продажі, а наприкінці відео ви дізнаєтесь, чи вдалося зловити практично ідеальний продаж. Підписники мого каналу в Telegram мали змогу стежити за логікою та трейдами протягом цього часу, але все одно ви мені пишете у Telegram-бот з проханням записати відео, тому я його пишу. До речі, зараз дуже популярний TikTok, багато хто, ймовірно, перейшов туди, тому у мене питання. Напишіть у коментарях, чи варто створювати там аккаунт для коротких відео, або TikTok все ще для школярів і не варто витрачати на це час. Також підписуйтесь на мій канал у Телеграмі, ставте лось цьому відео і пишіть більше коментарів, бо мені це корисно та приємно. І так, поїхали. Почнемо з 31 травня. На тлі у нас був сильний рух вниз із району 38 тисяч. У районі 30 тисяч ми знайшли баланс після кульмінації та з'явився серйозний об'єм. Файної корекції вгору не було, тому спроба виходу вгору була сприйнята мною як спроба перейти в глибоку корекцію в бік 38 тисяч. В середині дня було визначено об'єм покупця та проведено аналіз для сценарію для покупок. Перші покупки були на корекції вниз, на М5 пройшло кілька кульмінаційних продажів, це стало тригером для відкриття покупок. Далі пройшов імпульс вгору, але я не закривав покупку, оскільки очікував перехід у глибоку корекцію вгору. З цієї покупки мене витрусили при поверненні ціни, і в цьому трейді нічого не вдалося заробити, хоча паперовий прибуток сягав 3% від депозиту. Цей рух виявився хибним, і це показало підвищення об'єму на пробої вниз до дуже великого значення та зупинення ціни. Після відновлення зростання я ввійшов ще раз в покупку, але, на жаль, малим об'ємом, оскільки лімітні ордери не виконались. Ціна знову зробила імпульс вгору, але продавець виявився сильнішим. В даному випадку я не закрив частину прибутку, оскільки об'єм позиції був і так маленьким. Покупка знову закрилася в беззбитку. Ціна повернулася назад у флет і з'явилося підтвердження ложного пробою вгорі. На тлі очікування позиційного продажу це був добрий сигнал, але треба було дочекатися файну точку входу. Після повернення у флет ціна сформувала сильну підтримку і після початку руху вгору вдалося знайти точку входу в покупку. Це вже була покупка з розумінням, що вона може закінчитися знову невдало на тлі ложного пробою, і у результаті вдалося заробити близько 20% від депозиту, вдало вийшовши з покупки на імпульсі. До речі, про ці трейди я знімав попереднє відео, ви можете подивитись його на каналі окремо. Зрештою, ціна не змогла пробити хай і вийти з флету вище 32 тисяч. У той момент мені не вдалося знайти точку входу. Так співпало, що я мав багато завдань щодо проєкту Trading Algorithms, і я просто змарнував момент, хоча перед падінням писав про те, що потрібно знайти добрий баланс для входу в продаж. Це, як то кажуть, був містейк. Після 15 червня вдалося повернутися в ринок і бути активнішим. Я почав знову шукати точку входу на продаж, але знову потрібна була корекція вверх, щоб не продавати вниз ринку. 19 червня ми отримали ознаки глибокої корекції в район 20 тисяч. Це сталося на пробої опору 19200. Після досягнення 21 тисячі та тестування сильного балансу 20 червня я включився у торгівлю всередині дня. Була спроба зашортити на виході з флету, але після входу в продаж з'явилися ознаки ложного пробою. Я вийшов із продажу з невеликим збитком, не чекаючи стоп-лосу. Трохи пізніше з'явився ще один паттерн на продаж і я перезайшов. На цей раз ринок дав імпульс близько 4%, так як я очікував на позиційний продаж, я не став закривати навіть частково продаж, а в результаті закрив її в збитку при поверненні ціни вверх.
Далі ми пішли глибше в корекцію, але в цілому ситуація залишалася шортовою, і на аналізі було зрозуміло, в який момент можна буде знову шукати точку входу на продаж. Точку входу вдалося знайти, ринок давав прибуток дуже швидко, і здавалося в цей момент, що ми маємо перейти в позиційний продаж. На жаль, увійти всім об'ємом в цей продаж знову не вийшло, але після першого імпульсу ціна застрягла, стоп-лосс був перенесений в зону без збитку, і трохи пізніше ринок знову розгорнувся і вибив мене з цього продажу. На даний момент вже можна говорити про кілька помилок, яких я припустився і які не варто повторювати. Якщо ви шукаєте точку входу всередині дня, але ваша мета позиційна угода, позиційний трейд на кілька днів або кілька тижнів. Перша помилка – я не закривав частково прибуток під час першого імпульсу. Хоча майже всі входи були технічно правильними і давали в середньому від 2 до 4% прибутку, на них не вдалося заробити нічого, крім однієї покупки з прибутком близько 20%. Друга помилка – дуже невеликий об'єм першого виконаного ордера. Майже у всіх трейдах я входив частково із застосуванням серії лімітних ордерів. Але в половині з них не було відкату і вони не виконались. А та частина позиції, яка відкривалася, була надто малою. І це призводило до думки, що потрібно утримувати позицію в тому об'ємі, який є, і не дозволило мені закрити частину і заробити в тих прибуткових трейдах. 23 червня після зростання всередині дня сформувався ложний пробій з гарним об'ємом. Дотримуючись головної стратегії продавати в несхідному тренді, я знайшов точку входу біля верхньої межі опору. Точка входу в шорт була вдалою, плюс я врахував свої помилки і перестав сперечатися з ринком. Я закривав частково прибуток при досягненні зони підтримки. Як з'ясувалося, не дарма, тому що продаж не вийшов за рамки короткострокового, і я вийшов з продажу з невеликим профітом. До 26 червня була тягнуча корекція, і навіть з'явилися ознаки того, що покупець може ризикнути і піти в пробій 22 тисяч. Якби йому це вдалося, можна було б пробувати шукати точку входу в позиційну покупку, оскільки цілі відкривалися дуже перспективні в районі 29 тисяч. Але спроба виявилася задушена продавцем, і я знову отримав хорошу модель розвороту на продаж всередині дня 26 червня. Стоп-лосс я вирішив тримати великим, і на наступний день після перемоги продавців скоротив стоп-лосс і зафіксував 25% від позиції. 29 червня я закрив ще 25% прибутку на підтримці. Продаж розвивався чудово, і за 3 дні ми пройшли $1400. 30 числа я переніс стоп-лосс за об'єм продавця в районі 20500, і наступного дня, 1 липня, мій продаж закрився. У результаті цього трейду вдалося заробити близько 15%, і цей продаж був практично ідеальним з технічної точки зору. На початку липня з'явилась добра можливість для купівлі при формуванні нового об'єму. Після імпульсу вгору на корекції вдалося вскочити в покупку та трохи проїхатись в район 20300. Глобально мій план шортити не змінився, тому покупки я закривав без великого сумніву і фіксував прибуток по ним. Вже 6 липня ми торгувались приблизно всередині широкого флету, і в цей момент з'явилися ознаки того, що покупець стисне ціну в район 22 тисяч. І це була можливість для короткострокової торгівлі. 7 липня виникло кілька добрих можливостей для покупок, і я відкрив кілька короткострокових трейдів в лонг, де швидко фіксував половину прибутку з короткими стопами. Ці трейди мали в результаті добрий потенціал, але я досі не вірив у серйозні покупки і не став утримувати їх дуже довго. 8 липня ми прийшли на тест 22 тисяч і навіть зробили ложний пробій вгору, що було в моєму випадку подарунком при аналізі ситуації. Помилковий пробій давав добрі шанси на нормальний позиційний продаж.
До 10 липня формувався баланс, якого я чекав, і після помилкового пробою вгору ціна пірнула під об'єм. Це був сигнал до дії для пошуку продажу. Всередині дня я дочекався ознак закінчення корекцій і увійшов в ринок двома частинами. Швидко отримав імпульс вниз і закрив 30% позиції, зняв ризики з продажу. Тепер лишалося чекати. Цілі встановлені були на 20 200 і 19 200 доларів. Далі я розкидав тейк-профіти маленькими частинами на різних цінах. 10 липня частина тейк-профітів спрацювала і було закрито вже 60% позиції. 11 липня після імпульсу вниз я закрив ще 20% перед метою номер 1. 12 липня ціна пробила першу ціль і рушила до другої. Стоп-лосс я переніс за баланс із продавцями. Після обіду я закрив ще 10% позиції та переніс стоп-лосс у зону плюс 1100 доларів. Почав формуватися новий флет всередині дня і виник ризик розвороту вверх. Саме це і був мій майже ідеальний шорт, який я чекав і намагався його спіймати. На момент запису я вже закрив останні 10% цієї позиції, бо був ще один імпульс вниз, сформувався невеличкий баланс, ми досягли другої цілі 19200 і всі цілі були виконані, і тому я закрив останню частину позиції. Ще раз скажу, навіщо я зробив це відео. Перше, щоб трейдери без великого досвіду вчилися на помилках інших. Друге, щоб показати важливість часткового закриття позиції. Третє, я хотів, щоб ви зрозуміли велику важливість аналізу ринкової ситуації на старшому таймфреймі, особливо якщо ви хочете увійти до позиційного трейду. Четверте, на що я звертаю вашу увагу, це те, що практично всі трейди відбувалися в момент, коли була велика ймовірність трендового руху всередині дня. Пам'ятайте, заробити легко та швидко можна тільки в тренді. А для цього потрібно вміти чекати на свою можливість іноді днями, іноді тижнями. В іншому вам допоможуть мої розробки Trading Algorithms. Це ті індикатори, які ви бачите на своїх екранах. Пишіть мені в бот, пишіть коментарі до цього відео, шарте це відео своїм друзям, якщо воно було вам корисно. І вдалого всім трейдинга!